Ми продовжуємо прес-конференцію. Відеомарафон «Львівщина вибирає Верховну Раду». Зараз наші гості Оксана Юринець, Тарас Стецьків, кандидати в народні депутати у виборчому окрузі номер 117. Пані Юринець від політичної партії «УДАР», пан Стецьків – самовисуванець. Пані Юринець, нагадаю, депутат Львівської обласної ради, пан Стецьків – депутат Верховної Ради України, чинний, та що має, зберігає свої повноваження до новообраної. Прошу, пані Юринець, ваші спостереження, ваші враження від організації виборчого процесу 28 жовтня. Станом на сьогодні, за тими інформаціями, які доносять до нас наші спостерігачі, 23-24% приблизно по 117 округу є проголосовано сьогодні. Тобто тих людей, які з'явились, аби проголосувати. Щодо різних ситуацій, які виникають на тій чи іншій дільниці, є якісь певні моменти порушень, які фіксуються. І я думаю, що ще ряд того, що може відбутися, ми очікуємо, тому що знаємо, що є райони, де люди виїхали за кордон на роботу. Це, наприклад, чи це на Шевченківського округу, де ми будемо пильно контролювати, яким чином там будуть здійснюватись голосування, тому що знаємо, що ці люди не приїхали на момент того, коли треба буде проголосувати. А там фактично, як доносять нам виборці, що це по пів будинку людей відсутніх. І, власне, ще є інші моменти, що стосуються списків. Це також той момент, коли внесені в список люди, які вже померли. І, власне, це все відслідковується. Відповідно до цього є підготовлені і спостерігачі, які будуть фіксувати це відповідними актами. Тобто з юридичної точки зору всі порушення будуть фіксуватися. Дякую, пане Стецький, прошу вас. Так, я повинен погодитися з пані Оксаною. Приблизно дійсно і за нашими спостереженнями десь 22% наших громадян на Франківському виборчому окрузі проголосували. І якщо така динаміка буде, то треба, напевно, очікувати явки на 8 годину вечора десь більше, як 70%. Це хороший показник, це означає, що наші громадяни все-таки віднеслися до виборів дуже і дуже відповідально. Я думаю, що поки що на сьогодні ми не отримали сигналів про скільки-небудь серйозні порушення, ну дрібні там були, то таке. І це, неправда, не означає, що їх не буде. Ми готуємося і дуже серйозно налаштовуємо наших спостерігачів. І хочу сказати, що тут найбільш важливо, щоб спостерігачі, які є від мене, від партії «УДАР», від партії «Батьківщина», від інших кандидатів, спільно сторожили правильний результат виборів. Не є важливо, хто виграє, важливо, щоб був точно встановлений результат виборів. У нас все-таки є певні побоювання, що партія влади, ну ми бачили, як формувалися дільничі комісії, що партія влади може попробувати фальшувати результат, і тому всі наші спостерігачі є змобілізовані, вони готові і юридично, і психологічно до того, щоб не тільки добре порахувати голоси, а й відстояти результат. Як воно буде? Ну, практика показує, що можна чекати певних проблем десь після обіду або після закінчення голосування. І я думаю, що ми тут спільними силами консолідовано на кожній дільниці результат просто відстоїмо такий, за який проголосували люди. Запитання, колеги, прошу. Доки журналісти думають, скажіть, будь ласка, а можлива якась така консолідація в 117-му виборчому окрузі кандидатів в народні депутати для контролю за результатами виборів, коли зачиняться виборчі дільниці? Чи це така міфічна мрія виборців? Знаєте, коли, напевно, починались вибори, багато речей було незрозумілих і тих підходів, я кажу, напевно, досвід або минуле далося в знаки певним кандидатам. І я переконана, що всі мають бути на боці закону. А все решту, що і як має бути, мають бути чітко висвітлені волевиявлення громади. Бо якщо це буде в інший спосіб, то, скажімо так, по правді і по справедливості це одне і те саме, це синоніми. Щоб воно не виходило в інший бік. І я сподіваюся, що сьогодні треба розуміти, що вже такий час, коли обдурювати дуже складно, і та брехня може бути не, скажімо так, не сприймати з громадою, це точно. І я сподіваюся і переконана в тому, що сьогодні переможе певна мораль, відповідальність,
що можна буде зберегти. Більше того, коли конкурують в основному сили демократичні, то я думаю, що тут, власне, треба показати і правову сторону, що ти є обізнаний і що ти не переступаєш закону, і про те, що ті моральні якості і засади, вони сьогодні все ж таки мають бути домінуючими в суспільстві. В інший спосіб просто демонструвати не можна, мені здається, своєї позиції сьогодні. Так, я думаю, що кооперація є можлива. Я вважаю, що спостерігачі, які від мене, принаймні я їх настановлював на те, що вони дуже тісно співпрацювали і з кандидатами від пані Оксани, від партії «Удар», від партії «Батьківщина», «Свобода», тому що найбільш важливо, дійсно, щоб були правильно пораховані голоси. Знаєте, специфіка нашого округу полягає в тому, що у Франківському районі є, наприклад, так звані закриті дільниці. Це є військові, це є внутрішні війська, це є Академія сухопутних військ. Сумарно це більше 5 тисяч виборців. В нас є 12 тисяч студентів, які переважно іногородні, і вони, це і політехніка, і лісотех, і вони можуть бути, можуть не бути. Нам є, скажімо, підозри, ну, принаймні в попередній виборчій кампанії були спроби шукати за гроші голоси. І в нас є так звана багатоповерхова забудова, яка, як правило, голосує так, як вона вважає за потрібне. У нас є приватний сектор, який примикає до привокзальної. Тобто округ є специфічний. І я думаю, що очевидно, що будуть бажаючі якимось чином. До речі, зверніть увагу. Найбільше важливо буде, який результат дасть за партійні списки так звані закриті дільниці. Це є внутрішні війська, це є військова частина, яка знаходиться напроти податкової адміністрації і Академія сухопутних військ. Дуже важливо, чи цей результат буде корелювати з загальним результатом, який буде показаний по інших дільницях. Я просто прошу звернути увагу, яке там буде голосування. Якщо говорити про права виборців або вплив на волевиявлення вільне виборця, факти у вас є порушення першого і другого? Ні, поки що ні. На цю годину немає, але ще вибори є не закінчені. Тобто ми до 8 години можемо очікувати різних ексцесів. Я буду говорити не в своєму окрузі, але підшіптується ще так на ходу, щоб встигли. Називається таке підшіптування, яке ще відбувається. В інших округах, так вам відомо? Так. Це вам знайомі, близькі, родина? Ну, звичайно, що телефонують, от скажіть тому кандидату, чи контролюються його спостерігачі, чи контролюються його члени. Ви самі вже голосували? Так. Голосували, так. Запитання, колеги, прошу. У мікрофон, будь ласка, запитання. Прошу сказати, чи не турбує вас те, що по веб-камерах показують лише дві скриньки з чотирьох? В реальності їх чотири, а на вебці показують лише дві. І це майже тотально. Де-не-де можна побачити чотири одночасно? То вже успіх, що ви побачили веб-камери? Так. Тобто зображення це вже ви встигли зареєструвати? Але лише тільки половину правди бачимо. Дякую. Я не знаю. Якщо чесно, я не можу це прокоментувати, бо я не знаю, скільки цих веб-камер працює. Моя точка зору полягає в тому, що веб-камери – це є велика маніпуляція. Це все спеціально було придумано партією влади для того, щоб лякати виборця в сільській місцевості, що нібито за їхнім волевиявленням будуть дивитися. Ці веб-камери – це є пряма калька тої технології, яка була здійснена в Росії на виборах на їхніх виборах. Тому важко сказати, скільки там їх працює, але все це є, крім того, що там хтось заробив багато грошей на встановлення цих веб-камер, насправді великого значення на виборах в нас тут, в Галичині, це мати не буде, на мою думку. Ну, скажімо так, мені здається, що дуже багато речей робиться наполовину. Наполовину правдиво, наполовину відкрито. І демонстрація того, що, до речі, цей закон про веб-камери був проголосований відразу після того, як був проголосований закон про мову. Це треба зауважити. І до того все готувалося. Але наскільки спілкувався з людьми, де ті камери були встановлені, так, в виборчих дільницях, воно достатньо багато ще й шкоди принесло, поки їх монтовували. Тобто це переобладнання, комунікації і так далі. Тобто це був той спосіб, коли, скажімо так, доцільності їх встановлення взагалі, особливо в сільській місцевості, люди по сьогодні не можуть зрозуміти. Це та така, знаєте, коли до Запорожця хотіли причепити там ті ксеноди, чи що там, щось таке, або... Від Мерседеса. Так, від Мерседеса взяти. Тобто,
це взагалі не зрозуміло. Але скажу вам так, що на сході власне ці камери спрацьовують те, що дзвонять друзі і говорять, то старші люди просто переймаються тим, що їх перевіряють. Тобто воно діє психологічно в той спосіб, коли це волевиявлення є під тиском. Запитання прошу до наших гостей. Скажіть, будь ласка, опитування після голосування, так звані екзит-поли. Ви своїх не проводите, будете користуватися іншими, маєте якісь домовленості, що довідаєтесь швидше, аніж інші громадяни про такі опитування, чи як у вас? У мене було спілкування з місією ОБСЄ, яка дійсно посилено і проводить цей екзит-пол саме в 117-му виборчому окрузі. Не спостерігали за всією кампанією і в такий спосіб хочуть долучитися, аби тут відбулося все прозоро і відкрито. Там ми свого екзит-полу не проводимо. Якщо місія ОБСЄ це зробить, ну це я вважаю буде правильно, добре. Мені здається, що все-таки найбільший фокус уваги буде на екзит-поли загальнонаціональні за партійні списки. От мені, якщо наш округ попаде, 117-й в цей екзит-пол, то буде попало, то це добре. Ага, ну тоді ми, очевидно, може будемо і швидше знати. Ага, тобто, ну видно, ви добре вели виборчу кампанію, якщо ми потрапили в екзит-поли. Це добре. В такому разі ми зможемо мати додатковий засіб контролю за тим, як люди голосують. Це єдиний 117 округ, який потрапив? Ні, там ще є 5 округів є ще. 5 на Львівщині. А можете їх назвати? Це дуже цікаво, це цікава інформація. Ми якщо просто... я вам перекину, 116, 115, 117. Так, 3. 120 чи 120, здається. Ну, я можу вам переслати просто по файлу, в мене є повністю. 120 це Городоцький, так? Три львівські точно, і ще два є по цьому. Так, будемо вдячні, як ви нам надішите точно, ми скажемо журналістам саме про це. Це важливо, так, бо я не знаю. Таке просте запитання. Ви готові до будь-якого... сприйняти будь-який офіційний оприлюднений результат виборів і поставити крапку на цьому? Чи якщо раптом щось, ви готові оскаржувати? Можливо, я розумію передчасність цього запитання, але все-таки намір, якби готовність до яких дій? Якщо в спосіб той, що будуть порушення, однозначно це буде оскаржуватись. І ми націлені на те, щоб показати, що ми маємо підходити до будь-яких питань в рамках закону. І що би не було, воно має бути тільки на боці закону. І в рамках цього дозволеного ми будемо і діяти. Я також готовий сприйняти будь-який чесно порахований результат. З моєї точки зору, кампанія була проведена, принаймні з мого боку, чесно, відкрито, я старався максимально зустрічатися з людьми, я старався максимально донести свою точку зору. Вчора я сходив на концерт Скорпіона, це група, на якій я виростав. Сьогодні зранку я добре зіграв футбол. Чекаємо результатів, думаю, що все буде в порядку. Запитання, прошу, є? Немає запитань. До речі, на офіційному сайті групи Scorpions є графік їхніх виступів, і всюди там англійською мовою написано, де вони виступають. А напроти Львова кирилицею написано «Велотрек СКА». Так і було. Так, «Велотрек» не дуже підходить для таких концертів, правда. Але Scorpions заслуговує на те, щоб на нього було вчора подивитися і послухати. Ну, я сьогодні розпочала свій ранок трошки по-іншому. Я пішла в свою церкву, при тому та, яка не належить до округу. Потім в село, проголосувала з дітьми, і сьогодні вже чоловік очікує, він голосує тут. І я думаю, що всі в очікуванні того, що все відбудеться дуже добре. Чоловік голосує у вашому окрузі, а ви голосуєте... Саме головне, що ми з чоловіком голосуємо за одних і тих людей, так співпало сьогодні, та, що і район Варшавської, і село Підбірці голосують за одних кандидатів, але просто в різних дільницях. Угу. То це ви в якому окрузі? 118. Так. Дякую вам за те, дякую, що ви взяли участь у нашому відеомарафоні, прес-конференції «Львівщина вибирає Верховну Раду». Наступні наші гості о 14-й годині, два міжнародні спостерігачі, Міжнародна організація за справедливі вибори з Ізраїлю і Тарас Возняк, головний редактор культурологічного журналу «Є». До зустрічі. Бачення. Добре, бачення.